Чверть століття Олег Костюкевич прожив на Рівненщині. Каже, й гадки не мав, що знаходиться за обласним центром на відстані 10 кілометрів. Захоплення картографією дало змогу дослідити рідні краєвиди. На електронну карту Google вніс позначки своєї школи, де навчався, вулиці. Зараз опрацьовує фототур міського парку. Спочатку з фотосфери знімаються, потім вони наносяться на карти. На картах вони прив'язуються до тієї точки, де це була знята фотосфера, і потім вони опубліковуються, і їх можна з'єднати між собою, тобто проводити такий віртуальний фототур. Тобто по цьому туру можна путешествувати, і дуже багато відзывів пишуть, що люди, які навіть не жили тут вже дуже давно, як будто побували тут і заново. Компанія Google зібрала 1300 ентузіастів зі всієї України, які поповнюють електронну карту. На Рівненщину приїхала частина з них. Ми були в Острозькій академії, зустрічалися з ректором, відзняли всі чудові приміщення, нам показали чудовий музей, в якому зберігаються стародруки. Ми побували ось сьогодні у фортеці Острозькій. Також ми були у абсолютно видатному музеї так само старовинної книги, які є унікальним. Ми наносимо не лише пам'ятки, як музеї, цікаві місця, але також готелі, ресторани, заправки, все, що необхідно для життя в сучасному світі. Острозький замок, Межирідський монастир, тунель кохання у Клевані, ці та інші історичні об'єкти Рівненщини незабаром можна буде побачити в електронній версії. Це, звісно, ми думаємо, що це приверне увагу і туристів, і всіх тих, хто хотів би побувати на Рівненщині, але поки що немає такої можливості. Таким чином, віртуально вони зможуть побувати в нас і приїхати вже до нас в гості. У вересні в Острозькій академії пройде навчальний семінар картографів-початківців. Кожен охочий зможе навчитися цій цікавій та корисній справі. Алла Сищук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».